Арештувати Едема Бекірова закликає українську та світову спільноту його родина. Кажуть, з 21 грудня про його стан нічого не відомо, а кожен день перебування чоловіка за ґратами в окупованому Криму – смертельна загроза. За даними адвоката, нібито незалежну медичну експертизу бранця окупанти мають провести 11 січня, бо зараз у СІЗО, де перебуває Едем Бекіров, вихідні. Продовжить Олена Стецюк. Допоможіть врятувати Едема Бекірова. З таким закликом і відкритим листом звертається до українців та усього світу його родина. Дружина затриманого Гульнара Бекірова каже, її чоловік вже 23-й день перебуває у камері спецблоку Сімферопольського СІЗО. Без лікування та спостереження лікарів є ризик загрози його життю. Як у нього цукор, ніхто не знає, яка там рана, ніхто не знає. На сьогодні у нас проходив консиліум, у нас генетичний, і заключення на сьогодні наших лікарів, що Едем не має можливості знаходитися в таких условиях, тому що загроза є як сердечного, значить, повторного інфаркту або коронарної цієї смерті, так інфіцирована рана дасть йому цей септичний стан ноги, і це теж смертний пригод. Едем Бекіров хворіє на цукровий діабет. У нього ампутована нога. Лише стерильну перев'язку слід робити двічі на день. У січні 2018 року він переніс складну операцію на серці. Омбудсмен України Людмила Денісова раніше звернулася до уповноваженого в РФ з прав людини Тетяни Москалькової та до радника президента Російської Федерації з проханням терміново посприяти у наданні кваліфікованої медичної допомоги Едему Бекірову. Відповіді досі немає. Она только состоится, незалежная экспертиза. На 10 число запланировано было вывоз его в больницу Семашко на комиссию. Но так как у нас на 10 число назначена апелляция, я думаю, что его перенесут на сутки. То есть на 11 января будет, скорее всего. Его 27 числа только вывозили в Семашко на обследование эндокринолога. Высновок будет теперь уже после полного его обследования. Я думаю, где-то в середине января будет ясность там. 10 січня окупаційний Верховний суд Криму розгляне апеляцію захисту щодо взяття Едема Бекірова під варту. А вже завтра, 4 січня, об 11:30 у Новоолексіївці Генічеського району на площі біля мечеті відбудеться мітинг на його підтримку. Ви зрозумієте, з ким ми маємо справу. З людьми, для яких права людини абсолютно нічого не варті. Права засуджених нічого не варті. Дійсно, людина в небезпеці з його станом здоров'я, який у нього був до затримання. З такими хворобами людина має знаходитись під постійним наглядом. Едема Бекірова затримали російські спецслужби 12 грудня під час проходження ним паспортного контролю на адмінмежі з анексованим Кримом. Окупаційна влада закидає йому нібито незаконне зберігання і перевезення вибухових речовин та боєприпасів та залишила Бекірова за ґратами на 1 місяць і 30 днів. Олена Стецюк, Заман, АТР.